Коронавірус виявили у викладача вишу та кухаря однієї зі шкіл Кропивницького. Сучасний діагностичний центр відкрили в обласному центрі та історія про кропивничанина, який рятує життя, ризикуючи своїм. Про це не тільки розкажемо сьогодні в ефірі телеканалу «Вітер». Вітаю! Коронавірус виявили у працівника 32-ї школи Кропивницького. З власних джерел журналістам CBN стало відомо. На COVID-19 захворів кухар. На самоізоляції 8 працівників закладу. Першокласників відправили на додаткові канікули. Учні 2-го та 3-го класів навчаються дистанційно. Нагадаю, раніше через виявлений коронавірус на навчання вдома пішли учні 5-го та 8-го класів 19-ї школи та 8-го класу 34-ї. У одного учня виявили підтверджений ковід, але контакт був 1 вересня і термін контакту він вже пройшов, але в зв'язку з тим, що в цьому класі є декілька випадків підвищеної температури у дітей, і до з'ясування всіх обставин, що з цими дітками за інформацією і відповідним дорученням лабораторного центру цей клас перебуває також на дистанційному навчанні. Захворів на коронавірус викладач факультету іноземних мов педагогічного університету в Кропивницькому. Дві групи, а це 29 студентів, перевели на дистанційне навчання. 7 працівників вишу, які контактували з хворим, відправили на самоізоляцію. Наразі працівники лабораторного центру проводять епідрозслідування стосовно даного випадку. В навчальному закладі дезінфікують робоче місце викладача, який захворів на коронавірус. Зважаючи на те, що у викладача немає ознак захворювання, тобто ні насморка, ні кашлю, нічого іншого. Тобто ми сподіваємося, що в принципі нічого страшного там немає. Відновлення навчального процесу відбудеться 21 вересня в разі нереєстрації повторних випадків. Два нові об'єкти медицини відкрили напередодні Дня міста у Кропивницькому. Це діагностичний центр центральної міської лікарні та відремонтоване травматологічне відділення лікарні швидкої медичної допомоги. Що змінилося і скільки коштів на це витратили – дивіться у сюжеті. Для діагностичного центру центральної міської лікарні придбали комп'ютерний томограф японського виробництва за майже 15 мільйонів гривень. Вже за 2 тижні лікарі планують приймати перших пацієнтів. Це буде міський апарат, який буде надавати послуги безкоштовно людям, які цього потребують. Звичайно, він закуплений під ковід-програму. Це будуть пацієнти, які підозрюються в цій хворобі, в обстеженні легень. Підрядна компанія Promed Technologies подарувала набір для комп'ютерного томографа – принтер, плівки та комп'ютер. Принтер з сухої печаті компанії Fujifilm, це японська компанія, він повністю підходить до даному комп'ютерному томографу. На ньому врачі можуть робити, печатати знімки, дослідження пацієнта. Також к ньому йде набор пленки на 100 дослідувань. І в доповнення ми ще подарили робочу станцію врача доповнительну. Это комп'ютер, это принтер з дуже сильною відеокартою, з великим монітором, на которых можно делать правильную, качественную диагностику и детальный разбор изображений. У лікарні швидкої медичної допомоги презентували капітально відремонтоване травматологічне відділення із сучасним рентгенокомплексом. За словами директора медзакладу Руслана Іванова, приміщення не ремонтувалося майже півстоліття. Зроблений частково капітальний ремонт приміщень травматологічного пункту з заміною повністю всіх комунікаційних систем. Нове сучасне обладнання для рентгену розраховане на 2 робочі місця. Його вартість майже 7 мільйонів гривень. Раніше лікарня використовувала рентген-апарат 1993 року. Всі апарати були аналоговими, цифрових не було. Знімок спочатку робиться, а потім він проявляється, фіксується і висушується. Цей час займає десь хвилин 20-25, щоб один знімок зробити. А цифровий можна менше, ніж за 5 хвилин зробити.
Міський голова Андрій Райкович каже, обладнання європейського рівня. Будемо робити ще більше для того, щоб всі медичні заклади і обласного центру, і області нашої відповідали стандартам медичним, щоб були укомплектовані вкрай необхідним медичним обладнанням надсучасним, щоб людина могла отримати високоякісну медичну допомогу і не мріяла про те, що треба їхати за кордон для того, щоб там вилікуватись. Також лікарні швидкої меддопомоги міська рада планує виділити кошти на ремонт хірургічного відділення. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Стрибав по дахах будинків та покрівлях споруд на території церкви 28-річний чоловік у Кропивницькому. Сталося це у ніч на 16 вересня по вулиці Покровській. Кропивницького руфера помітили перехожі, вони викликали поліцію. Порушника патрульні затримали вже на території церкви. Аби він не завдав шкоди собі та іншим, на нього одягли кайданки. Чому стрибав по дахах, чоловік пояснити не зміг. Значить, всі криші, ти там на тій криші, я провалив кришу. Вась. Як тебе звати? Так я зараз в тьому відведу. Будь ласка. Скажи мені, пожалуйста, а що ти поліз на кришу? Ти хотів стрибнути чи що? Ну, серйозно. Я хочу комусь доказати, я не знаю. При поверхневій перевірці патрульні виявили у нього прозорий пластиковий пакет, в якому знаходилася біла кристалічна речовина, ймовірно, наркотичного походження. Для вилучення її на місце події поліцейські викликали слідчу оперативну групу. Наразі тривають її дослідження. Вони не бажають один одному доброї ночі та гарної зміни, не натирають бойові чоботи, не рахують кількість викликів та пожеж. Усе це, аби не наврочити. Сьогодні своє професійне свято відзначають українські рятувальники. Своїм життям заради порятунку інших чи не щодня ризикує і 26-річний Дмитро Заєць із Кропивницького. Саме про нього наша наступна історія. Кропивничанин Дмитро Заєць знайшов своє покликання. Каже, виховувався у родині рятувальників, тому і вирішив продовжити сімейну справу. За 3 роки служби гасив чимало пожеж, втім деякі забути неможливо. Запам'яталося перший виклик, це пожежа на критому ринку була, потім вибухи та пожежі автомобілів на вулиці Київській, ліквідація лісових пожеж в Чорнобильській зоні. Перед кожним чергуванням Дмитро готує свій бойовий одяг, адже у разі сигналу тривоги має лише 1 хвилину, аби зібратися і виїхати на виклик. Вогонь – нещадна стихія, яка руйнує життя людей, каже Дмитро. Втім, вогню не боїться. Своє професійне свято чоловік проведе на чергуванні. Хотів би всім рятувальникам побажати міцного козацького здоров'я та сухих рукавів. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН. На сьогодні це все. Далі Марія Тарасенко розповість, якою буде погода на завтра. Не перемикайте. Вітаю! В ефірі прогноз погоди. Зараз саме час сховати літні речі до наступного сезону, бо вже завтра у шафі знадобиться додаткове місце для теплих речей. А як зміниться синоптична ситуація, зараз розкажу. 18 вересня на небі спостерігатиму мінливу хмарність, істотних опадів синоптики не обіцяють. Вітер північно-західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду, місцями пориви 15-20 метрів на секунду. По області температура повітря в день коливатиметься від 14 до 19 градусів тепла, вночі стовпчики термометрів покажуть 8-13 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький очікуємо в день від 16 до 18 градусів вище нуля, вночі 9-11 градусів тепла.
Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. Зазвичай нас цікавлять опади і температура, але зверніть увагу на вітер. Не стійте та не залишайте автівки під високими деревами та під сумнівними конструкціями. Бережіть себе і залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».